Оця от пластмаса, да? Вона, яке я рішення тут зробив. От я відбираю її. І я закльопочку сюди вчеплю. Тепер вона от береш за неї. І вона типа взагалі звуків не робить. Зараз покажу різницю з цієї сторони. От. Чуєте, да? От вона. Вона то вроді би є, і оцей отако звук. Шумка. Вона від наших доріг такого звук робить. І за ручки хочу ручками зайнятися, купити це як він? Антискрип. От, як за ручку хорошо берешся, от такий звук. І світи, і звідти. З цієї сторони теж так само. Коротше, хочу убрати цей скріп. Там розберу, отак відщелкну і наклею такий антискрип. І вони не будуть скрипіти. Закльопка сама обична, я взяв на 14 довжину. П'ятерка, 4,8 діаметр. Під 5 сверло. І закопав. Скріп. На липучесть. Сняв заглушку. Наверно, типа вот цього. Вот вона. Така. Всякі надписи. Потім покажу. Вот ці ось защелочки. Тут що защелкається. Акуратненько піддівав таким типа пластмасою такою, щоб не подерти. Ну, відщелкнувся акуратно. Може щось навіть і поламав. От. Наверно, що я не знаю. Коротше, подивлюся. І наклеїмо антискрип. Скрип в цій ручці йде не від цієї частини, бо от я от нею рухаю дуже сильно. І це саме робить тільки оця частина. Тут видно, вона там впирається оцими ребрами. І сюди нам треба теж обов'язково вчепити антискрип. Воно іменно отут пластмаса скрипить. Отак от вчіпляю, відкривав отакою пластмаскою, піддівав з країв, щоб відкрити. Процес іде отакими кусочками мелкими. Я це все діло роблю. Дивлюся, де, от бачите, отаке, типа на пластмасі. Так само от тут всередині є, там було, чого я сюди всередину напнув, тому що от тут пластмаса терлася об пластмасу. От туди і треба чіпляти. От ці ребришка, що я казав, тут видно прямо відбитки. Коли сильно беруть за ручку, воно починає терти і от такі ямки вигризає. Готово. Отак от я зробив. Воно таке м'ягеньке, приятненьке, таке на ощуп. От попробуємо защелкнути, подивимося, який ефект. Повинен бути ефект супер. Защелкнув. Коротше, я в приятному удивленні. От зжимаю руку. Слухайте. Так, зараз я зажигання виключу. Виключаю повністю зажигання. От, слухайте. От взагалі нема звука. Супер. От зжимаю. Нема. Клас. А тепер зараз з цієї сторони тут не зроблено. От, я тільки до неї доторкаюсь, вона вже скрипить. От. От видно, тепер так само роблю. Тут, щоб, дивіться. Хто буде питати, де купити цей антискрип, цю тему. Можна загуглити, звісно. Але саме простіше, якщо у вас в вашому місті є епіцентр. Я чисто случайно побачив його і купив. Він коштує щось, я не пам'ятаю, дорожчий вроді би щось 50 з чимось. А такий
36 чи що. Я, звісно, не побачив різниці і подивився не дорожчий, не дешевший. Купив дешевший раді прикола. Зроблено в Україні, от. Отакий. Номер типа цієї деталі, вон є тут, кому треба буде, типа цієї накладочки ручки. Кому треба, поставте на паузу і будете мати. Ну все, не скрипить.